Юридично нікчемними заходами назвали в українському МЗС так звані вибори президента РФ на тимчасово окупованих територіях України 15-17 березня. Заяву оприлюднили на сайті відомства. У ній попередили українців, які живуть на цих територіях, не брати участі у псевдовиборах та задля власної безпеки уникати місць масового скупчення людей поблизу виборчих дільниць, бо окупанти можуть влаштувати там провокації. Олександра Корнієнка, першого заступника голови Верховної Ради України, долучаємо до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Добрий вечір. Пане Олександре, сьогодні парламент зібрався на перше за 3 тижні засідання, і от, власне, нардепи закликали світову спільноту засудити проведення РФ так званих виборів на тимчасово окупованих територіях України. Про що саме йдеться у цій постанові і яку реакцію очікуєте від інших країн? Постанова розроблена максимально професійно, там дуже детально і стисло викладені, знаєте, з точки зору міжнародних виборчих стандартів всі ці речі кричущі, які Росія проводить під час своїх виборів, зокрема на наших українських землях, які там є тимчасово окупованими. Ну, ми розуміємо, що є певна, знаєте, певний стандарт таких створення, таких постанов. Ми, те, що для нас всіх зрозуміло, абсолютно для всієї України, що це нікчемні вибори, і це імітація, і, ну, і, а з точки зору наших громадян, це ще й примусове якесь залучення їх до виборчих процесів. Це нам всім зрозуміло, але треба правильно це все виписати з правильною аргументацією для того, щоб потім, зокрема, такі постанови, вони є і доказами в судах, в міжнародних судах, коли будуть судові процеси проти Росії, коли буде запущений міжнародний спеціальний трибунал злочинів Росії проти України, це все стане нам в нагоді. Звичайно, в цій постанові ми звернулися до колег із пропозиціями посилити тиск на Росію, посилити санкційний тиск, продовжувати підтримувати Україну зброєю і фінансовою допомогою. Ну і, звичайно, приділили багато уваги імплементації формули миру і прийняття участі в саміті формули миру всіма нашими партнерами, союзниками і просто країнами, які небайдужі до України, з тим, щоб ми разом всі напрацювали механізми відповідальності Російської Федерації і за ці останні злочини, от, пов'язані з виборами також. Пане Олександре, а чи може от після цих псевдовиборів і наш парламент, і інші країни визнати Путіна нелегітимним? І якщо все-таки так станеться, на що це вплине? Ми звертаємось до парламентів з тим, щоб вони ретельно аналізували ці вибори і ретельно аналізували ті юридичні наслідки, які можуть бути. Звичайно, це буде робити український парламент. Ну, ми вже бачимо результати певні. Вчора, здається, було рішення Європарламенту про те, що вони не будуть спрямовувати туди жодних спостерігачів і ні за кого, як то кажуть, не відповідають із тих, хто поїде туди сам. Ну, ми знаємо, що в Європарламенті там різні депутати є, є такі, які безперечно захочуть поїхати на російські вибори. Подивимося, ну, є там низка сил євроскептичного спрямування. Але це демократія, це теж нормально. Тому будемо дивитися, як розвиватиметься ця ситуація і які рішення будуть ключові столиці далі приймати, як вони будуть відображатися, наприклад, в подіях в ООН, тому що ми знаємо, що одне з питань, яким Україна дуже давно займається, всі ці 2 роки, це спроба відновити нормальний світовий юридичний порядок і зробити так, коли країна, яка є агресором, яка напала на сусідню країну, ядерна держава, вона не ядерна, вона не може бути членом Радбез ООН, наприклад. Да, можливо, через невизнання результатів цих виборів буде якась нам підсилення юридичної позиції в цьому напрямку також. Пане Олександре, а стосовно сьогоднішнього засідання парламенту, яке було напрочуд коротким, адже встигли розглянути лише одну постанову і через брак голосів закрили засідання. Скажіть, будь ласка, чому так сталося і що було сьогодні важливого в порядку денному? Сьогодні було засідання присвячене якраз міжнародним питанням, ратифікація. Ну, дійсно, ми не спромоглися розглянути низку ратифікацій. Там важливих є економічні питання, співпраця з Литовською Республікою, там в конкретних сумах вона вимірювалась.
і надання дипломатичних статусів Міжнародній агенції по контролю за хімічною зброєю, яка там робить свою роботу зараз. Ну, є там такі важливі питання, да, які, на жаль, через повітряну тривогу не вдалося сьогодні до них дійти. Дійсно, велика повітряна тривога була, більше години в Києві. Звичайно, депутати мають бути прикладом того, як виконувати свої ж постанови, розпорядження, тому ми, звичайно, всі видалилися з зали, пішли там в укриття. Ну, власне, головне, що ми прийняли цю постанову щодо виборів, тому що, ну, вибори вже там ідуть, і вже треба на них реагувати. А наступного разу, я думаю, повернемось до цих питань. Там дуже важлива, насправді, постанова про звернення до всієї світової спільноти щодо звільнення журналістів, які також є зараз в полоні, є заручниками, і громадянські журналісти, військові журналісти. І це теж там питання, яке наш комітет свободи слова достатньо довго готував. А що щодо законопроекту про мобілізацію? Адже комітет почав розглядати поправки, і завтра має відбутися чергове засідання. З огляду на те, що от за один раз комітет розглядає приблизно 300 поправок, коли оцей документ може потрапити в сесійну залу? Як ви вважаєте? Давайте математику застосуємо, таку елементарну. Близько 4000 правок, вже 600 пройшли, здається. Лишилось там 3,5 тисячі, нехай. Ну, такими темпами це 10 днів тільки комітету. Сьогодні четверг, тобто це весь, напевно, наступний тиждень. І, напевно, весь ще наступний тиждень. Да? Тобто це вже ми виходимо на кінець березня, початок квітня. Ще треба там певну роботу буде зробити. Апарат Верховної Ради звести таблицю з цими правками всіма, і потім вже може потрапляти цей законопроект в зал. Ну, це кінець березня, початок квітня, оптимістично. Ви вже згадували про журналістів. От 6 лютого Верховна Рада проголосувала за виклик в зал голови СБУ через справу щодо незаконного стеження за журналістами. Коли можливий звіт? Ви знаєте, ми мали спілкування з паном Малюком в форматі керівників фракції групи членів президії. Там домовились, що він проведе таке закрите спілкування з депутатами різних фракцій груп, в яких є запит на це. І потім вже вони визначаться фінально, чи лишилися питання, на які немає відповіді. І далі, можливо, будемо його дійсно запрошувати вже в залу. Ну, ви знаєте, більшість питань, які обговорювалися з фракціями і групами, вони просто потребували, з керівниками фракцій груп, вони потребували, насправді, допуску до роботи з державною таємницею. Ну, все-таки очільник служби контррозвідки, служби безпеки, воєнний час, ну, має якісь речі казати не тільки, да, які там цікавлять широкі маси, там, дослідників життя журналістів і так далі, а, ну, і захисту журналістів, а є дуже багато питань по самій ситуації безпековій в країні і навколо. І я думаю, що такий формат, він якраз дозволить максимально ці питання всі обговорити. Ну, а там, коли дійде час, то викличемо і вже і в зал пана голову СБУ, і він і там прозвітує, якщо буде потреба для того. Пане Олександре, у Верховній Раді зареєстрований законопроект, яким передбачено звільнення засуджених від відбування покарання для проходження військової служби за контрактом. Тексту ще немає, але коли от цей законопроект може потрапити в сесійний зал? Я не дуже розумію. Я підтримую цю взагалі ідею. Більше того, я співавтор разом з колегою Черневим Ігором. Ми співавтори правок подібних в закон про мобілізацію щодо того, що засуджені особи можуть мобілізуватися і підписувати контракти, і бути також нашими захисниками. Ну, тут подібна ідея, плюс звільнення від засудження там для певних статей, напевно, це, ну, має сенс. Я думаю, що, можливо, це і в рамках правок в законопроект про мобілізацію можна провести. Тут треба зрозуміти техніко-юридичну таку складову, чи треба окремим законом це приймати, чи можна це в рамках мобілізації визначити. Ну, я думаю, що принципово тут не буде ніхто заперечувати, що принципово це варто дати таку можливість таким людям.
Пане Олександре, ще багато питань, які хотілося б з вами обговорити, але, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України.